Світ. Десь там навіть я щось бачив таке на тому великому банері, де можна теж сфотографуватися. Що в нас з підковою щастя? Минута. Бачите, як то щастя довго йде. Ви думаєте, що ще тако прийде? Шановні друзі, і це дрон. Бачите, він теж літає, дивиться. Він теж хоче підкову щастя. Він має повністю махати. Помахайте, Нітиска, колись на ютубі себе побачите, як гарно махаєте. Саша Терещенко, хай він запливе трошки ближче до нас. І давайте всі разом тако. Привіт. Всі привіт. Де треба шукати підкову? Дозвольте, на одну секунду, молодий чоловік, я даю гарантію, що я вам віддам. Оце все зараз я вам віддам. Ой, яка вона тяжка. Шановні друзі, ось таку, бачите. Отаку підкову щастя можна за декілька хвилин. За ціну можна зі мною домовитись так. Таку підкову щастя можна викувати зараз, незабаром, від козацької фабрики «Віго». Як тебе звати? Кирило. Отже, він перший власник підкови щастя. Перший, відколи я тут є, а насправді...